Знову вітаю вас на своїй кухні. Приготувала я отаку курку, вона дуже-дуже смачна. Я знаю, що я завжди кажу, що дуже смачно, але воно реально смачно. Реально смачна курочка вийшлася. Так, курка велика, 2-300. І до неї ще буде в мене такий салатик. Курку обробити і поприбирати все, що там зайве, все, що вам не подобається. І обов'язково на хвостику вирізати залозу, бо хвостик, виходить, самий смачний у цій історії. Я розрізаю курку по хребту, щоб грудка була усередині. Тоді, виходить, грудка така дуже, дуже соковита і смачна. Так, і підготуємо намазку. Це олія, а також оцт. У мене не було лимончику, а я якось використовувала лимонний сік, і теж дуже гарно вийшло, і тепер я його частіше використовую, а в даному випадку я використовувала оцт. Усі приправки будуть під відео в описі. Але обов'язково, щоб був коріандр і мускатний горіх. До м'ясних страв мускатний горіх – саме те. Деко я змочила водичкою, щоб не сувався папір. Тепер курицю з однієї сторони, курку з однієї сторони посолити, поперчити і дуже ретельно намазати нашою намазочкою. Тут я розрізала, щоб, ну, щоб пропеклося. Так, і я вас тим часом хочу пригласити до себе на канал «Вікторія Киба готувати смачно, легко». У мене дуже багато страв, в мене є плейлисти, і вони присвячені різним стравам. А також в мене останній час була дуже класне відео «Скумбрія на пергаменті». Подивилось багато людей, і дуже багато було дуже приємних таких коментарів. Зайдіть, подивіться, будь ласка. Перегортаємо курку і надрізаємо трошки грудку і стегна, тому що вона, ще раз кажу, така величенька. І теж солимо, і я забула поперчити. Чорним перчиком, свіжомолотим обов'язково поперчити. І теж ретельненько намазати нашою намазкою. І включаємо духовку на 200 градусів, а то й на 220, і тримаємо її, ну, в гарячій духовці. Ставимо гарячу духовку десь хвилин 15-20, доки ви не почуєте такий приємний запах. Потім виймаємо, робимо вогник десь 160 градусів, змащуємо тим, що витекло з курочки, і ставимо назад. І так впродовж запікаємо, і півтори годинки запікаємо. Достаємо кілька разів і змащуємо тим, що витекло. За 20 хвилин до готовності я трошки додала водички, щоб вона не була суха. Ну і паралельно зробила такий простий салатик, я виложу окремо, відео в мене буде. Так, салатик. А, і ще. Підпишіться, будь ласка, поставте лайк, оставте коментар. Так, що я все сказала, все. Так, розрізаю, оце курочка готова. Вона така смачна вийшла, ну, дуже-дуже смачнюча. Розрізається дуже легко. Бачите, як вийшло. Відламується все-все. Так, що ще, що ще? Ну, заходьте до мене на канал. Так, все, збираємо тарілочку. І я ще, знаєте, що хочу сказати? Що от вийшла така ж підливка, вийшла з курки, я її теж використовую. А це я нарізала грудку, щоб показати, яка вона вийшла класна. Курка така класна вийшла, що я вже не знала, як її презентувати. Я вже куражилася, як могла. Щоб вам сподобалось відео. І ви приготували дуже смачну курочку. Так, я вас дуже люблю. Я дуже хочу, щоб ви самі добре і смачно вдома готували. Це все одно дешевше, ніж купувати готові страви. А також